Віктор Надь за ґратами 2,5 роки. Розповідає, нещодавно у в'язниці запропонували роботу – збирати врожай для харчування колонії. Чоловік погодився і тепер отримує мінімальну заробітну плату. Зізнається, витрачати кошти є куди. Так як у нас в колонії розрішені налічні средства, у нас є магазини. Вивод магазин 2 рази в день, це по обіду, після обіду до часу дня і в районі 6-7 вечора вивод другий магазин. Все, що хочеш, крім запрещених средств і веществ. На даний момент було вже зібрано около полутонни огурця. Віктор працює з 8 ранку до 5 вечора. У розпорядженні колонії 4 ділянки землі. Допомагають чоловіку й інші засуджені на добровільній основі. Така двогодинна безоплатна робота закріплена у кримінально-виконавчому кодексі. Загальна площа тепличного господарства Дергачівської управної колонії становить 0,6 гектар. Вона знаходиться у власності самої установи. Вирощуються помідори, огірки, кабачки, буряк, морква, цибуля. Овочі збирають та перевозять до кухні. Там врожай розподіляють. Одну частину консервують, а іншу готують для ув'язнених. Для того, щоб забезпечити колонію овочами, потрібно понад 700 кілограмів зелені, розповідає кухарка Надія. Зараз ми закриваємо огурець на зиму, укроп закрили, в погребі вже стоїть. Ну, а так і далі, кабачок, все, що виросте. У нас на теплице. Я ті овочі ми видаємо їм. Можете пройти, посмотрети, що ми наготовили там. Ув'язані отримують порції по 600 та 350 грамів, каже кухарка. Зараз у колонії 41 засуджений. У нас сьогодні на обід суп макаронний, кашка ячка і тут подлива з м'ясом хороша. Частину врожаю продають до інших колоній. Завдяки цьому отримують кошти на заробітну плату для засуджених. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».